Щеплення немовлят вакциною БЦЖ для профілактики туберкульозу відновиться. Президент підписав зміни до закону про лікарські засоби. Документ дозволяє використовувати вакцини БЦЖ, термін державної реєстрації яких закінчився ще у березні. Втім, строк їхньої дії, визначений виробником, завершиться лише у вересні наступного року. Це дасть можливість використати понад 500 тисяч доз вакцини, які лежать на складах і поки ще придатні для використання, але через бюрократичні нюанси досі не потрапили в поліклініки. Всі вакцини вже розвезені по всіх областях України, там, де є в них потреба, і вони знаходяться зараз в санепідемстанціях, і працівники медичних закладів чекають на опублікування закону. В той момент, коли закон буде опубліковано, найближчим часом всі діти, які не отримали імунізації, зможуть її отримати. Крім цього, у новому законі з'явилась норма щодо одноразової перереєстрації лікарського засобу. Раніше цю ж процедуру потрібно було проводити кожні 5 років.